Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Ворог двічі відкривав вогонь по позиціях армійців. Зі снайперської зброї бойовики атакували поблизу Мар'їнки, а по Авдіївці били зі станкових протитанкових гранатометів. За даними розвідки, одного окупанта знищено, трьох поранено. Росія грубо порушує права людини в Криму. Про це заявив Держдепартамент США. За його даними, на території півострова зафіксували викрадення, катування, залякування та незаконне поміщення в психіатричній лікарні. Крім того, окупаційну владу звинуватили в обмеженні свободи слова, а також системній дискримінації кримських татар та етнічних українців. Ізраїльська поліція та Служба безпеки України провели операцію та знешкодили мережу торгівлі наркотиками. Арешти відбулися в Ізраїлі та в Україні. Для цього правоохоронці залучили найсучасніші технології. Як усе було, розкаже Антон Готліб. Слідство, точніше його прихована фаза, велося кілька місяців. Ізраїльська поліція разом із оперативниками СБУ виявляла канали постачання та розповсюдження наркотиків. Мережа була велика, діяла на території декількох держав, очолювали угруповання ізраїльтяни. Зловмисники розповсюджували наркотики за допомогою мобільного додатку «Телеграс» на основі телеграму. Вони сподівалися, по-перше, залишитись анонімними, а по-друге, розширити свою мережу збуту. Саме тому до розслідування цієї справи залучили спецпідрозділ поліції із кібербезпеки. Оперативники кажуть, це була справжня хай-тек-компанія. Прекрасно оснащена технічно, використовувала найсучасніші технології, і навіть керівництво було, як у великій корпорації, із бухгалтерією і відділом кадрів. Керував цією корпорацією ізраїльтянин. У нього були свої замістителі, був заміститель по деньгам, по денежним вопросам, був заміститель по вопросам кадрів, був заміститель по вопросам технології. Вони думали, що ця аплікація може дати їм определенний рівень анонімності. Бізнес був розрахований на споживачів ізраїльтян, які знаходилися за кордоном або в самому Ізраїлі. Причому для розрахунків використовували навіть криптовалюту. Обіг став гігантський. Десятки мільйонів доларів. Були арештовані як руководителі цієї преступної групіровки, були арештовані члени цієї преступної групіровки, були допрошені ті люди, які займалися покупкою, розпространенням наркотиків посредством цієї аплікації «Телеграс». Під вартою вже знаходиться 41 людина. Це мешканці центру та півночі країни. Суд продовжив їм арешт і найближчим часом висунуть звинувачення. Представники ізраїльської поліції відзначають, що масштаби допомоги з боку українських колег у цій справі важко переоцінити. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Новий закон про середню освіту розробили в Кабміні та профільному міністерстві. Документ передбачає три моделі навчання для нацменшин, розширення можливостей інклюзивної освіти. Також діти матимуть змогу опановувати знання дистанційно, індивідуально або в умовах стаціонару в разі тривалої хвороби. Педагоги дістануть більше свободи у створенні шкільних програм, а учням дозволять самостійно обирати предмети. Найближчим часом законопроект передадуть на розгляд Верховної Ради. Закон дає можливість створювати міжкласні групи для вивчення вибіркових предметів. Коли дисципліну слухає не цілий клас, а збірна група з учнів класів однієї паралелі. І тоді діти можуть поділитися за своїми інтересами. Батьки зможуть ініціювати проведення позапланового інституційного аудиту закладу освіти. Але ми міняємо філософію аудиту. Аудит має закінчуватися планом поліпшення якості освіти у школах. Київський майстер, колишній учасник АТО, виготовляє ляльок, схожих на справжніх немовлят. Спершу для Сергія Бондаря це була реабілітація після війни. Згодом ця справа його неабияк захопила. Маленька Віка – колиша немовля. Не братика і не сестричку, а дуже подібну на справжнє дитя ляльку. Це іграшка – витвір київського майстра Сергія Бондаря. Виготовлення ляльок, яких ще називають реборнами, стало його захопленням після повернення з Донбасу, де він брав участь у бойових діях.
Ну так, в більшості це стало частково реабілітацією, яка допомагає і допомагала, і допомагає заспокоїтися, відволіктися від зовнішнього світу, того, що відбувається навколо, відбувається і в нас в державі, і, зокрема, в всьому світі. Колись Сергій працював чоботарем, та це було давно, ще до АТО. Чоловік пішов на схід під час першої хвилі мобілізації. У Луганській області підірвався в танку. Далі самі лікарні та реабілітаційні центри, де він намагався впоратися з посттравматичним синдромом і тремтінням рук. Тепер у 35-річного Сергія зовсім інша реальність. На нього кажу: «Папа Карло, що ти там зробив, показуй». Захоплення Сергія стало сімейним бізнесом. Дружина Оксана взялася вбирати ляльок, вигадує їм зачіски та аксесуари. Це додає реалістичності іграшковим малюкам. На вулиці їх сприймають за справжніх дітей. Одна жіночка підійшла, каже: «Ну я дивлюсь, наче нормальна людина, гарно вдіта, все. Ну щось дитина в неї легко вдіта, якась трошки мама неуважна». Я вже признаюся, що кажу: «Це лялечка, це лялька, реборн». Всі в шокі, очі великі роблять. Подружжя оцінює свою роботу в $1000 за ляльку. Такі забавки вже мають у США, Німеччині, Польщі, Таїланді та Сінгапурі. Сергій мріє розширити власну справу, щоб допомагати волонтерам, які підтримують українських бійців. Ірина Іванова, телеканал «Інтер». Державна авіаційна служба України тимчасово заборонила польоти Боїнгів моделі 737 МАКС до з'ясування причин авіакатастроф в Ефіопії та Індонезії. Раніше таке рішення ухвалила низка країн, серед них усі держави ЄС. Тим часом американська авіакорпорація намагається врятувати репутацію та обіцяє оновити програмне забезпечення для проблемної моделі. Докладніше розкаже Тетяна Логунова. Безпечне небо. Європейський Союз тимчасово закрив свій повітряний простір для літаків «Боїнг». Під заборону потрапили дві модифікації моделі 737 МАКС. Відповідну директиву оприлюднило Європейське агентство авіаційної безпеки, і рішення відразу ж набуло чинності. Експлуатувати літаки моделі 737 МАКС тимчасово заборонено всім європейським компаніям, а також авіаперевізникам із третіх країн, які літають до Євросоюзу або в його межах. Скільки діятиме заборона, в директиві не вказано. Європейське агентство авіаційної безпеки чекатиме результатів розслідування причин авіакатастрофи у Ефіопії та Індонезії. Крім країн Євросоюзу, експлуатацію цієї моделі заборонили ще в низці країн – Норвегії, Китаї, Ефіопії, Австралії, Сингапурі, Індонезії, Південній Кореї, Малайзії, Індії, Бразилії, Новій Зеландії та Туреччині. Кілька літаків після оголошення заборони буквально розвернули в повітрі. На моніторі ми побачили, що літак летить в іншому напрямку. Нас повідомили, що ми повертаємося назад із технічних причин, але заспокоїли, з машиною все гаразд. Уже потім ми дізналися, що цієї моделі літака заборонили польоти. А от у США та Канаді боїнги моделі 737 МАКС літатимуть і далі. Влада цих країн поки що не бачить підстав для заборони польотів. Думки пасажирів із цього приводу розділилися. Так, в Ефіопії сталася трагедія, я щиро співчуваю родичам загиблих. Але на мої плани, на мої подорожі це не вплинуло. У мене немає сумнівів чи до відчуття тривоги. Мені трохи неспокійно. Зазвичай я не звертаю уваги, на борту якої моделі літака подорожую. Але тепер, коли за такий короткий період часу сталися аж дві авіакатастрофи, не знаю. Це треба ретельно розслідувати. У парку українських авіакомпаній літаків цієї моделі поки що немає. Але раніше кілька вітчизняних перевізників повідомили, що замовили машини типу 737 МАКС. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дональд Трамп обурився повідомленнями про те, що в поїздках країною його нібито супроводжує двійник дружини Меланії. Американський лідер звинуватив ЗМІ у брехні та використанні фотошопу задля зміни фото першої леді. Нагадаю, після відвідин подружжям штату Алабама американські видання запідозрили, що з Трампом подорожує двійник його дружини. Спостерігачі помітили різницю в зрості та формі обличчя між справжньою Меланією та фейковою. І це всі новини на цю годину. Залишайтеся з «Інтером», і о 9-й ми підсумуємо інформаційний ранок четверга.